Пані Ольга показує свіжо зроблену пічку. Оце так ми збираємося зимувати. От тільки-тільки вже розліпилися. У будинку вже було парове опалення, але ж без світла та газу воно не працюватиме, каже жінка. Було парове, тепер воду будемо зливати, і дідусь поставив печку, а ще треба погріб для того, щоб тепло хоч було, нам буржуйку треба. Дров, звісно, треба, тому що де все замініроване, все може так, посадку ніде не підеш. На допомогу ми заяву писали, а там коли, як вона буде, а що, пенсії маленькі. Порається по господарству та збирає хмиз по дорозі пенсіонерка пані Оксана. Пенсії, аби закупити паливні матеріали для зими, не вистачить. Поможіть, бо ми замерзнемо. Дрова, уголь 9 тисяч. Я вже прозондірувала. 9 тисяч – це в Запоріжжя, щоб привезти його. А то ж так запасаюся. Вони ж набили, дерева ось позривали, не то ж, що тягаю. На зиму знаєте, скільки треба натягати, щоб отопити? По-перше, що отоплення парове, ми ж вже до цивілізації йшли. Плити повикидали, все повикидали. В системі працює, так сказати, насос. Світу нема, газу нема. Ну, дров трохи не допиляли, є, будемо допилювати, що є, тим і топити немає. Ну, на опалення збирали документи Червоного Хреста, обіцяли дати гроші на опалення. Можеш дати. Погріб ставимо буржуйки, дві коробки, пиляємо дрова, ну десь шукаємо, в принципі. Ну. Пилять не можна, тому що починаємо удіти, починають летіти. Так що пилять не можна, косити не можна, нічого не можна, палити не можна. Вручну пиляєте його, так? Ну так, стараємося. Щоб не замерзнути взимку, люди допомагають лагодити один одному пробиті криші, стіни, вибиті вікна російськими снарядами. Це ненадовго. Тільки поставили, тільки обили ті вікна, туди-сюди опять прильот, опять все підлітало. Ну, будемо держатися, як би. Слава Україні! Альона Анталуха, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.